нами і надалі, скайп-зв'язком із нами. Є Володимир Назаренко, лейтенант Нацгвардії, Легіон Свобода, Луганщина. Пане Володимире, добрий вечір вам. Добрий вечір. Дякуємо, що долучаєтесь. Знаємо, що складна ситуація постійно, тому дякуємо за ті безцінні хвилини. Насправді, армія Росії може захопити Луганську область упродовж 2 тижнів. Так вважають у розвідці Британії. Очільник обласної військової адміністрації натомість каже, що, наприклад, там в Сєвєродонецьку шанси в Збройних сил України. Та, тобто, різні думки лунають з того приводу. Візьме повноцінну Луганську область на певний час Росія під себе, не візьме. Яка ситуація, слово вам? Ну, надзвичайно складна ситуація по всій лінії зіткнення. Ворог зараз активізувався, я вважаю, що максимально використовує свої вогневі потужності. На щастя для нас, піхота його демотивована, тобто ми бачимо, от буквально вчора бійці Легіону Свободи взяли в полон 6 цих от піхотинців Сєвєродонецьку, які наступали там, ну, в вуличних боях Сєвєродонецьку, то відповідно там можете подивитися на наших фейсбук-сторінках або телеграм-каналі, і можу запевнити, що це там, ну, вже вибачте на слові, такі там ваньки, які там алкоголіки чи там без особливого інтелекту, просто прийшли там за якоюсь легкою наживою, їм там пообіцяли золоті гори, і вони намагаються там, ну, виконувати роль піхоти. Це абсолютно необучені люди, це просто, вибачте, ну, якась там, якісь орки, які просто взяли в руки автомати і не вміють навіть ними користуватися, не розуміють, що таке війна і як правильно воювати, тобто ні амуніції, нічого. І це свідчить про те, що по людським ресурсам вони виснажені, тобто окупант виснажений, і він єдине, чим зараз змагається, це великою кількістю техніки, танків, а найголовніше, найбільша проблема, яка зараз у нас є, це велика кількість їхньої артилерії і, зокрема, надзвичайно велика необмежений ресурс в їхніх боєприпасах. Тобто вони використовують, там, якщо казати про співвідношення, я вже не втомлююсь на кожному ефірі, кажу, що 1 до 20, тобто на один випущений наш снаряд, який точно летить, тобто з нашим коректуванням, з нашим там очима в небі, то вони просто гатять і гатять, випускають купу снарядів, ну, у них снаряди не закінчуються. Тільки за рахунок того вони якось тримають лінію фронту, зберігають якийсь там ну, потенціал. От, власне, те, що бачимо зараз, активно використовують сенцепьоки, це термобаричні снаряди, які там дуже-дуже дошкуляють. Але вони дуже неточні, вони просто рівняють Сєвєродонецьк з землею. Там, ну, вже майже не залишили жодної цілої дороги, жодної цілої комунікації, жодної цілої будівлі. Але це не, скажімо так, не ламає дух наших бійців. Тобто ми продовжуємо навіть в локальних місцях Сєвєродонецьку просуватися вперед, зокрема, те, що повторюю, взяли в полон, тобто ворог несе величезні втрати. Те, що підтверджено, те, що є відео з коптерів, відео там з спостереження, то ворог несе величезні втрати, і він просто закидує цими, вибачте на слові, ваньками, цими орками, і це успіху йому не приносить. Це просто, ну, вибачте на слові, але солдати супротивника йдуть як розходний матеріал на рівні з тою кількістю боєприпасів. Тобто вони намагаються кількістю і кількістю брати, але успіху, на щастя, для нас це не приносить, тобто лінія фронту приблизно стала. Пане Володимире, цих 100 днів повномасштабного вторгнення для кожного з нас вони минули різно, очевидно. Та? Хтось на волонтерському фронті допомагав, хтось, як ви, на передовій, в самому центрі, в самому петлі, по суті, цієї війни. Який основний урок для себе винесли ви сьогодні за ці 100 днів повномасштабного вторгнення? Який основний урок мають для себе винести українці? Та? Тобто, чому Росія – це одвічний ворог? І чи нарешті ми всі це на 100-й день повномасштабного вторгнення, втрачаючи цивільних, мирних людей, росіяни руйнують наші міста, усвідомили це, на вашу думку, чи не усвідомили? Ну, я вважаю, що все ж таки всі українці, ті, які українці за духом, за навіть паспортом, громадяни України, вже давно усвідомили, що заховатися від цієї навали не вийде. Єдиний порятунок від цієї навали – це боротьба, боротьба і боротьба. І от, до прикладу, те, як ми перед тим, як легалізуватися, вступити в Національну гвардію, ми, як Легіон Свободи, боронили Київ, в Ірпіні, в Бучі, під Броварами, в
під Баришівкою, тобто на найбільших напрямках ми там пройшли фактично бойове злагодження, тобто наше ефективне командування, наш підрозділ там одну з вирішальних ролей зіграв в битві там за Ірпінь, за Бучу. Зокрема, я там з групою, передовою групою, першими заходили в Гостомель, першими там дивилися, чи є безпечний шлях, тобто першими зачищали. І цей досвід ми зараз переносимо на Сєвєродонецьк. І, зокрема, те, що хотів би сказати, готуйтесь до всіх чоловіків України. До всіх, абсолютно без виключення. Там незалежно від стану здоров'я, незалежно від там інших речей, скажімо так, готуйтеся. Якщо не можете бути в складі там Збройних сил України, то ви маєте бути готовим у себе на місцях відбивати загрозу. І про що кажуть останні новини, те, що я там спостерігаєте, що коли з'являється інтернет, бачу, що там якісь загрози йдуть з Білорусі, то там якісь сьогодні 6 БТРів каталися. Насправді, коли ми будемо прекрасно розуміти, що в тилу там або на мирній території, або україно-білоруський кордон, або інші там кордони надійно захищені, там достатньо чоловіків, які можуть тут же взяти свою зброю, там так звану, правильна тероборона, яка може взяти зброю і знищити ці 6 БТРів, не залучаючи там основні резерви Збройних сил України, то це дуже сильно допоможе загалом українській армії ефективно виконати задачу по звільненню всіх територій. І знову ж таки повторюю, ця новина, вони нас не хотіли налякати на Волині 6 БТРів, там де зародилася українська повстанська армія. Я думаю, тероборона будь-якого села ці 6 БТРів розбере гаєчними ключами по гайкам. Пане Володимире, ми дуже дякуємо вам і за ці 100 днів, і за ті дні, які попереду. Бережіть себе, бережіть побратимів, бережіть тих, власне, кого в силах нам зберегти сьогодні. І дякуємо за найголовніше, за те, що бережете для нас державу.